Відчиніть двері! Що трапилось? Христина! Христина! Це, мабуть, від сусіда той павук втік. Він вічно щось тримає в себе. Я його приб'ю. І павука, і сусіда. Нічого собі така дівчинка. Розовенька, живенька. Вже робили щось? Так, ми по дорозі дали їй антигістамінні, її значно покращило, показники майже в нормі. Ну, це вам ще пощастило, що ми поряд за вашим будинком були. Добігло за пару хвилин. Так, практично зразу збили алергічну реакцію, а могло б статися дуже погано. Давайте швиденько виглядову. Максиме Андрійовичу, я викликала Оксану Петрівну. Щойно побачила швидку, і вона зараз приїде. Ясно. Я сподіваюся, пацієнтку самі поділите. Що значить поділите? Оксана Петрівна – це Оксана Петрівна, а я… Я піду, поки вона не прийшла. Максим Андрійович. Що, Максим Андрійович? Ну, вибачте. Думати треба спочатку. Вадим Миколайович, а я б на вашому місці подумала про призначення виконуючого обов'язків Оксани Петрівни. Юркевич, на мій погляд, чудова кандидатура. Така на що Оксані Петрівні виконуючий обов'язків. Здається, вона справляється з усім прекрасно сама. Ну як же? Вона ж такий стрес пережила. Не дай Боже, жінці таке пережити. Нам би з вами її зараз пожаліти треба, поберегти. Не знаю, не знаю. Мені здається, що робота їй зараз більш на користь. І з ким? І з Закревським? Та вони ж ховаються одне від одного. Як тут разом працювати? Ну, не знаю. Здається, ви драматизуєте. Вони професіонали і самі розберуться, як впоратися зі своїми емоціями. Хочеш тістечко? Ні, я цей. Може, підемо поїмо що-небудь? Ну, а як я залишу пост? Якщо так і далі піде, то нічого хорошого не буде. Чого це? Я ж тільки про поїсти. А ти тільки про поїсти. Я про Оксану з Максимом. Коли вона в відділенні нас лежала, вони навіть словом не обмовилися. Баба Галя, ну, може, в них немає спільних тем? Ти що, дурна? Я кажу, погано. Комусь прийдеться звільнитись. Макс ні в чому не винуватий. Знаєш, міг хоча б і вибачитись. За що? За те, що вона йому нічого не сказала? І чого ти вирішила, що він не вибачився? Та того, що він ховається від неї в ординаторській. Та чого йому ховатись? Він їй життя врятував. От і я думаю, чого? Дорослий мужика морозиться, як тінейджер. Да, баба Галя? Ну що, зробимо курс дезінтоксикаційної терапії і продовжимо приймати антигістамінні. То, може, я тоді додому? Ну, якщо вже мені не погіршає. Ні, Христино, треба поспостерігатись. Якщо за декілька днів я не знайду ніяких ускладнень, то випишу вас. А що, є шанси на ускладнення? Ну, в принципі, я не бачу нічого, через що можна було б хвилюватися, все обійшлося. Принаймні, відпочинете тут. В лікарні ж точно немає отруйних павуків. Відпочивай. Дякую. Галина Юрівна. Скажіть мені, як Оксана Петрівна з Максимом Андрійовичем працюють разом, а? А ви наче з міністерської делегації. Ви не знаєте, що лікарня. Я, звичайно, все бачу і все контролюю. Просто Вікторія Володимирівна турбується, щоб Закревському і Ковальчук нічого в роботі не заважало. Плітки збираєте. Вадим Миколаївич, а який лікар буває я? Спортило вас крісло і портфель. Вон Оксана йде. Запитайте в неї.
Оксана Петрівна, я хотів дещо спитати. Ну, питайте. Чи немає у вас була проблем? Ну, із співробітниками, я маю на увазі. Є. Так. Мене ж надто опікає мій шеф. Не допоможете це обладнати? Та ну вас. Ой, добре. Привіт, сонечко. Ну, як ти? Нормально. Я тобі апельсини принесла. Ой, дякую, не треба було. В мене тут детокс, я не знаю, чи мені можна. Може, ти ще щось хочеш? Я принесу. Та не треба, дякую. О, а що це у вас пацієнти пішки ходять? Самообслуговування? Та в них навіть подряпин немає. Ми щойно в аварію потрапили. Обидві? Так, обидві. Але в лікарню ми маму привезли. А хіба вас швидка не оглянула? Ушкодження є якісь? Ну, я це не оглянула. Нормі обидві. Ну, якщо після аварії виглядаєте чудово. Може, нігті поламали? Ви розумієте, мама була за кермом. І раптом застигла. Так, наче свідомість втратила. Але очі були відкриті. Я ледь встигла кермо перехопити. Я би дуже хотіла, щоб ви оглянули маму. Добре, я вас огляну, розкажете мені, що вас непокоїть. Якщо буде треба, я призначу додаткове обстеження. Як ти вдома опинився? Будь ласка. Та це щастя, що опинився. Якби я не прийшов, її би не встигло врятувати. Ідіот! Я одразу зрозумів, що це ти вирішила в Кілерша пограти. Як тобі в голову прийшло павука підкинути? Валер, не зли мене. Ти знаєш, що я зараз до тебе на все готова. Не накаляй. Півроку. Всього півроку їй буде 21. Вона отримає доступ до таткових грошей. І сама мені все віддасть. Вона ж мене кохає. Ти ще пару сонетів напиши. Якщо встигнеш. Хоча ні, не встигнеш. Вони ж не чекають. Будь мав. Відстрочку попросив, щось би вигадав. Не треба було. Це перебір. Яка відстрочка? Це картковий борг, а не банківський кредит. Чи ти, може, забув, що було минулого разу, а? А у вас нічого не вміє? Руки? Пальці? Та ні. Взагалі вже майже не відчувається. Трошки, може, слабкість. Вас нудить? Ні, є таке. Але це ще до павука почалося, мабуть, щось з'їла. А знаєте що? Я візьму кров на гормони. Можливо, це щитовидка вирадує. А може, щось іще? Перевіримо. Проходьте. Добре. Зроби мені послугу. Оксана Петрівна, для вас що завгодно. Переведи мою пацієнтку, то що павук укусив, в палату інтенсивної терапії. Оксана, але їй не потрібна інтенсивна. Нічого. Нехай там полежить, їй тиша не завадить. Оксана? Їй потрібна тиша? Чи тобі ізоляція від Максима? Щоб ви не перетиналися у палаті. Я ж не прошу нічого надзвичайного. Оксана, так не може тривати вічно.
Вам доведеться поговорити? Мені одній здається, що на роботі треба думати про роботу. Я з вами цілком згодна. Максим Андрійович міг би принаймні вибачитись. Інго, як він може це зробити, якщо вони навіть не розмовляють і не перетинаються в палаті? Логічно. Так. Ну, на МРТ нема за що зачепитися. Мене це лякає. Отак і в татка було. Спочатку чисте МРТ, чисті аналізи, а потім раз і людини немає за 3 місяці. У мене чоловік нещодавно помер. З мамою досі не оговтались. Вони так любили один одного. Так. Чоловік у мене був із тих, за яким потім все життя шкодуватимеш. Знаєте, лікарю, мені їхні стосунки, навіть особисте життя псують. Ну, можливо, тому що ви кандидатів з батьком звіряєте? Та не те, щоб з татком. Просто розумієте, коли в тебе все життя, на очах люди так бережно відносяться один одного, так кохають, то автоматично і в тебе критерії до стосунків зростають. Ясно. Ну що ж, спробуємо шукати диверсії з боку психічного стану. Ось. Що це? Це дещо трохи сильніше, ніж кус павука. Мам, в тебе дах поїхав. Краще нехай мене дах поїде, ніж твоя голова злетить. Це дасть симптоми такі, як від укусу павука. Просто всі подумають, що у неї ускладнення і все. Як ти собі це уявляєш? Треба вколоти у крапельницю. Ти хочеш це у лікарні зробити? Це надто небезпечно. Перепрошую. Ти часом не аутистка? Чого це? Ну, в очі не дивишся, книжки з алфавітом складаєш. Дурень. Візьми каву і розслабся. Дякую. Просто не можу без діла сидіти. Та ще й різні думки в голову розколюють. От скажи, кому потрібно було позбавляти мене лабораторії? Ти думаєш, це якось пов'язано із тим, що ми перевіряли? От дивись, ми з тобою практично розкрили вбивство. Лишилось тільки доказ дістати. І тут бибиш – вибух. Думаєш, збіг? Не думаю. Я теж не дуже вірю в такі збіги. Але в нас тепер немає жодних доказів. А пацієнта піддали термічній обробці. І причому радикальній. Хтось явно хотів приховати злочин. Тільки хто? Аня, чекай. Якраз хотів з тобою поговорити. Кажи. Ти не могла поглянути мою пацієнтку? Здається, в неї скоро почнуться проблеми з головою. Ну, не тільки в неї.
Ви з Оксаною довго будете ховатись одне від одного? Може, нарешті поговорите? Я от не розумію. Це що, такий психологічний прийом? Пиляти мене? По-перше, це Оксана привела свою пацієнтку, яку павук вкусив, до інтенсиву. Оксана, а не я. То чому я повинен ховатися? Добре. Я зроблю психологічні тести. Мені чи Оксані? Пацієнтці. Дякую. Все складається якнайкраще. Її перевели в окрему палату. Давай, зроби це. Мам, будь ласка. Звісно, якщо ти хочеш жити. Що ви тут вдвох? У мене для вас новина. Ви вагітні? Вагітна? Клас! Клас! Валера, в нас буде отака ляля. Це дуже круто, маленька. Зараз ми спробуємо зрозуміти, чи є у вас посттравматичний розлад після смерті чоловіка. Він же помер 4 місяці тому? Так. Це стало для вас шоком? Ну, більшим шоком було те, що він захворів. А коли помер, то ми вже були готові. Діагноз не давав варіантів. Ви цього року збираєтесь відпочивати? Ну, на море, мабуть, не полетимо, якось не налаштована я. Але на дачі з квітами, в землі покоперсаюсь, повітрям подихаю. Не приймали ніяких препаратів? Я антибіотики пила. У мене півроку тому хвороба Лайма була. Я взагалі питала про заспокійливе. Але це дуже цінна інформація. А, та ні. Якось поки вистачає власної волі. Заспокійливе не пила. Марто, ну дивіться. Я не бачу ані депресії, ані ПТС. До свого власного життя ви ставитесь цілком адекватно. А про бореліоз я розповім вашому лікарю. Думаю, це для нього важлива інформація. Мам, ти ще тут? Ну що? Що зробив? Ні. І не буду. Мам, вона вагітна. Я не вбиватиму власну дитину. Вбиватиму свою дитину. Я не дам тебе вбити. Зрозумів? Я зрозумів. Ти збожеволіла. І я зроблю так, що все це буде безглуздою затією. Я з нею розлучуся. Валера! Бідна дитина. Така хороша дівчина, до такої свекрухи попала. А по-моєму, прекрасна свекруха. Тільки чуєш, на тобі Христиночка те, на тобі Христиночка се. Інга. Що? Я її наскрізь бачу, вона схожа на мою свекруху.
Та була така, господи, царство і небесне. Ну і що ж вона такого страшного робила, ваша свекруха? Знаєш, про мертвих або добре, або нічого. Краще я промовчу. Але довірся моєму досвіду. Це ця гадюка домовилась з сусідом, що той павка натравив. Угу. Слухайте, поліція вже давно з'ясувала, що ніякого павука в сусіда не було. Ну от він невідомо звідки взявся, розумієте? Невідомо. Як це невідомо? Свекруха й підкинула. Слухайте, не розводьте тут детектив. Теж мені міс Марпл у відділенні з'явилась. А ви взагалі знаєте, хто це? Почитуєм. Ага, бачила я, що ви почитуєте. 100 великих коханців. Ти моїх коханців не чіпай. Своїм розберися. Розберуся, розберуся. Так. Це може бути все, що завгодно, тільки не бореліоз. І досить нам з вами бавитись антибіотиками. Марто, якщо ви мене чуєте, моргніть. Це кататонічний ступор. Господи, я так злякалася. Чесно кажучи, я не розумію, звідки цей ступор. Але треба з'ясувати. Те саме було за кермом. Марто, давайте разом спробуємо. А ви згадайте, можливо, ви були десь цього року, щось незвично їли чи якісь ліки приймали? Я розкажу, але трохи пізніше. Я зараз відключуся. Дуже спати хочеться, а була я тільки у відрядженні у Берліні. О! Я подаю на розлучення. Валеро, що трапилось? Ти чого? Ну так, було і спливло. Я більше тебе не кохаю. Почекай, але... Так не буває. Це через вагітність? Так, Христя. Викликай адвокатів прямо сюди. Чим скоріше все зробимо, тим краще. Але ж ти зрадів, коли почув про дитину. Ти ніколи не казав, що не хочеш дітей. Я не планую влаштовувати розбірки. Чому справа? Ти що? Ти підозрюєш, що вона не твоя? Ти сама це сказала. Так. Я думаю, що ця дитина не моя. Давай більше не будемо розводити балачки. Я прийду лише тоді, коли треба буде підписати папери. Можна? Проходьте, Стефан. Щось трапилось? Так, я хотіла попросити у вас телефон слідчого у справі вибуху. Так немає вже слідчого у справі вибуху? Як? Ну, так немає. І справу закрили. Це був нещасний випадок. Ну, дякую. Христинку, синочку, що сталося? Якби я сама хоч щось розуміла, він мене кинув. А я думаю, він вискочив такий злющий, чого? Ну, розказуй. Ви уявляєте? Він каже, що це не його дитина. А як вона може бути не його? Дитина? Моя пташка. То у мене буде онука. Моя хороша. Ну, а чим ж він злиться? Я не знаю. Ну, просто, може, у нього шок? А це пройде.
Як пройде? Він сказав, що хоче розлучитися вже сьогодні. Він сказав, щоб я адвокатів викликала, щоб вже зараз підписати папери. Ну, не треба ніяких адвокатів. Не треба нічого підписувати. Не треба ніяких адвокатів. Не хвилюйся. Я тут. Я з тобою. Я тобі допоможу. Люди! Викликайте поліцію! Інга клич Оксану сюденько! А ти гадюка! Христа на тобі немає! Тримай її! Вона вбивця! Що таке? Я нічого не робила! Є-є-є! Зараз лікар прийде! А твою свекруху ми більше не допустимо! Не робила? В поліції розкажеш! І ти вийшов дома! Ти гадина! Ти вона! Тихо-тихо-тихо! Яно, ми зараз беремо у вашої мами аналіз спинномозкової рідини. Перевіримо на менінгіт. Менінгіт? Це ж серйозно і небезпечно. Відверто кажучи, страшніше менінгіту можуть бути тільки очікування результатів посіву на менінгіт. То нащо чекати? Дайте їй антибіотики негайно. Якщо буде до цього показання, дамо обов'язково. Кажуть, що люди, які втратили сенс життя, більш не борються за нього. Це все через тата, я впевнена. Вона не хоче залишатися без нього, навіть якщо голос про це не каже. Це мені мама з Берліну привезла. З Берліна? Можна? А ви впевнені, що саме з Берліна? Так, це вона мені привезла з останньої своєї поїздки. Рожеве дерево знаходиться під загрозою тотального знищення. І в країнах ЄС його продаж заборонено. Ви натякаєте на те, що мама була не в Берліні? Але ж в неї там було відрядження. Навіщо б їй брехати? Цікава деталь. Поки що не ясно, навіщо брехати, але точніше я зможу сказати, коли подивлюся під мікроскопом ліквор вашої мами. Хто викликав поліцію? Я. У нас тут дівчину хотіли вбити. Тобто як вбити? Твоя розпрекрасна свекруха хотіла якусь гидоту в крапельницю колоти. Мамо? Як? За що? Ви свідок? Я рятівник. Якби поруч не опинилося, приїхали би ви на констатацію смерті. Громадянка, вас прийдеться затримати для з'ясування обставин. Зараз адвокат вже. А що відбувається? Твоя мати хотіла мене вбити. О Боже, ти знав. Але навіщо? Ви хотіли, щоб я померла? А це через гроші. Дякувати Богу, в тебе не вийшло. За що дякувати? За що? За те, що тепер тебе вб'ють? Мам, байдуже! Житиме моя дитина. Вас нам також доведеться затримати. На вихід обоє. Ніякої дитини не буде, чуєш? Я не буду народжувати від вбивці! Ну, такі у нас справи. Я дослідив спину рідину вашої мами. І знайшов трипаносоми. Це що? Це збудники сонної хвороби. І у нас два варіанти. Або ваша мама працює в якійсь секретній лабораторії, де досліджують тропічні хвороби, або вона їздила зовсім не в Берлін. А куди? Ну, я не знаю. Можливо, в якісь країни Африки, Заїр, Кенія. А як таке може бути?
Я зараз попрошу сестру, щоб вона поставила їй крапельницю з сурмином. І коли вона прокинеться, спробуємо дізнатися. Мама, чуєте? Вибачте мене за те, що я на вас таке казала. Я бачу ще й гірші свекрухи. Ви мене хоч не труїли. Чудово. Температура падає, ліки діють. Всіх нас вилікує вмить. Добрий лікар, хай бувить. Ага. Головне в Африку не ходити гуляти. Тільки не розумію, чому мама не сказала, що в Африці була. Якраз є чудова нагода спитати в неї. Будь ласка. Я не могла вам сказати. Тонечку, пробач мені. Мамо, за що? Я просто не розумію, ну чому ти мені не сказала? Тому що про таке ніхто не розповідає зазвичай. Тому що там живуть родичі близької мені людини. В якому сенсі? Я не розумію. Доню, у нас з твоїм татом не було такого ідеального шлюбу, як усім здавалося. Мамо. Я їздила в Кенію. Їздила з людиною, з якою я вже зустрічаюсь багато років. З чоловіком, якого я кохаю. Сподіваюсь, це галюцинація від ліків? Ну що ви? Що ви? Якби наші ліки давали такий ефект, у нас би тут така черга стояла, щоб полікуватися. Донечко, це правда. Пробач мені. Ваша допомога. Слухай. Запишіть мене, будь ласка, на аборт. Але чому ви хочете позбавитись дитини? Я не хочу народжувати від вбивці. Прости. Але це ваша дитина. Ваша. Дитина – це абсолютне щастя для жінок. Та ви не розумієте, скільки б жінок віддали усе, щоб мати можливість народити. Мені байдуже на всі аргументи. Я все для себе вирішила. Я не хочу виховувати дитину від вбивці. Якщо ви не запишете мене, то я сама піду по поверках шукати гінекологію і запишуся. Давайте вам зараз треба повернутися до реанімації і трохи відпочити. Я не можу туди йти. Мені страшно, Я заплющу очі, мені здається, що вона заходить до мене і намагається знову. Це зрозуміло, ви пережили серйозний шок. А можна я повернуся в стару палату? Ну там де ще одна жінка лежить, коли є люди поруч, не так страшно. Звісно, звісно, можна. Давай, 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 ну, як нокдаун?
Ну, ну дали тобі попиці, так що? Треба падати, ну! Вставай, вставай, давай! Ну що ти як кисіль, їй-богу, ну! Ігорю. Що? От я сиджу і думаю, ну так не може бути. От і я сиджу і думаю, що так не може бути в першому раунді падати в нокдаун. Ну як це? Ну де це бачено? Ну, Ігорю, та відволічись ти нарешті. Що? Слухай, скажи, ти Максиму друг? Ну так. А от я за Оксану переживаю. Ну і що ми можемо зробити? Ну треба якось їх звести, щоб вони врешті-решт поговорили одне з одним. Та як же вони поговорять, коли вони як малі діти по вуглах одне від одного ховаються? От я тому і звернулась до тебе по допомогу. Треба щось зробити, бо ситуація погіршується. Слухай, я можу Макса привести в оглядову, а ти за мене Оксану. Геній. Дякую вам, Оксано Петрівно. Я би там не змогла залишитись одна в палаті. Вам треба поспати. Перепочити трохи. Забагато емоцій для одного дня. Мама, це ліки, які тобі Максим Андрійович приписав. Дякую, доню. Яно, а ти кудись збираєшся? А ти як думаєш? Щось мені не хочеться бачити тебе. Ти брехала стільки років. І татові, і мені. А ваше кохання – тотальна брехня. А тепер брехня і те, що я шукала все життя. Я, як дура, ходила і всім розповідала, які у мене батьки. Закохані все життя. Мам, як? Що я шукала? Якого кохання? Того, що не існує? Ну, ви помиляєтесь? Любов існує. І в першу чергу вашої мами до вас. Вибачте, порожні слова. Ви розумієте, що ваша мама готова була померти, тільки щоб не поранити ваші почуття. Їй досить було сказати правду лікарям, і летальну загрозу одразу прибрали. Але вона переживала, щоб ви не постраждали. Доню, я наробила в цьому житті багато помилок. І, мабуть, я була не найкращою матір'ю, а тим більше дружиною. Але єдине, що в цьому житті було для мене завжди важливим, це захищати тебе. Я, мабуть, відміню запис на аборт. Христо. Макс, а ти можеш підійти до оглядової? Там нам пацієнтку з 5-го поверха прислали. Просять подивитися. Вкрай озвіріли. Серед ночі пацієнтів по лікарні ганяти. Терміново щось? Ну, вона вже спускається, так що я думаю, щось термінове. Добре, подивлюсь. Надя Миколаївич. Так? Ну, то що, ви подумали? Ну, я щодо Юркевича. Вікторія Володимирівна, я дуже ціную те, що ви навіть вночі турбуєтесь про відділення, але наче ж все добре. Оксана Петрівна з усім справляється. Ну, якщо те, що пацієнтку ледь не отруїли у палаті, це нормально, то як скажете. Але Ковальчук цілий день не розмовляє з Закревським. Вибачте, що турбую так пізно. Можна? Я не могла заснути, мені тут дещо спало на думку, я вирішила одразу ж це зробити. Слухаю вас, що трапилось?
Ні, більше нічого. Я просто хотіла зробити грошову пожертву для лікарні. Тут врятувала мені життя і дитині моїй також. Дякую вам. Ви щось казали про невдале керівництво? Ну, іде пацієнт? Я, чесно кажучи, теж чекав на іншу пацієнтку. Я не хочу брати в цьому участь. Оксана, стій. Ну, не можна називати нормальною роботу, коли ти ні з того, ні з сього переводиш пацієнтку в іншу палату. Якби не твої вибрики, свекруха не мала б жодного шансу отруїти дівчину. З твого боку, це просто непрофесійно. Я погоджуюсь, це непрофесійно. Поговорити. Сподіваюсь, мені не треба зачиняти двері з того боку. Щоб ви врешті-решт поговорили, а не розбіглися. Аня, ми дорослі, впораємось. А так одразу і не скажеш. Я просто... Я не зовсім розумію, чому ти одразу не сказала мені, що вагітна. Не хотіла робити це поспіхом. Планувала розповісти вдома. На побачення тебе запросила. Прекрасний план. Тільки, знаєш, воно тепер так виходить, що я винен в тому, що ти втратила нашу дитину. Ні. Але... Що, але? Я не можу на тебе дивитися. Ти нагадуєш мені про те, що я втратила. Знаєш, я спробую. Я постараюсь не потрапляти тобі на очі. Та не треба. Стой. Це дуже-дуже боляче. Вибач. Піду. Щось не схоже, що їм покращило. Здається, ми зробили ще гірше. Нащо я тебе послухав? Так, Ігорю, спокійно. Це тільки початок. Так, зараз їм важко. Але попереду у них довгий шлях. І врешті-решт,
Вони мають пройти через біль.